Триває марафон «Єдині новини» до 15-ї. Для вас працюють команди «Фактів СІТІВІ» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю вас. У ці хвилини повітряна тривога майже по всій країні. Після ранкового масованого ракетного удару по Києву вороги не заспокоїлися. Десь об 11:30 знову вдарили по столиці. Вибухи чути і на Черкащині. Два потужні вибухи пролунали в районі обласного центру, уже підтвердив голова військової адміністрації. Попередньо росіяни випустили ракети з території Білорусі, тож будьте обачні, ховайтеся в укриття і не публікуйте жодних фото ворожих прильотів і місць ушкодження. Нацполіція підтвердила смерть одного чоловіка і ще п'ятьох поранених внаслідок влучання російської ракети в житловий будинок у Києві. Серед постраждалих – 7-річна дівчинка та її мама. Вони мешкали на 9-му поверсі. Декілька годин ДСНСники намагались вивільнити жінку, яку затисло бетонною брилою. Відомо, що її стан вкрай важкий. У постраждалої російської громадянства. Вона багато років живе в Україні. Та нинішній обстріл доводить – Путін убиває не тільки українців, а й своїх громадян. Репортаж Ольги Чайко. Черговий страшний ранок у столиці. О 6:29 ранку росіяни влучили ракетою у цей будинок, коли люди там ще спали. Зруйновані три верхні поверхи, повилітали вікна, з-під завалів чути голоси людей. П'ятеро поранених. Рятувальна операція триває. Дівчинку врятували, її відвезли до Охматдиту. Дитина у нас свідомості, адекватна, тиск неадекватний. Дитину кинула, дитина вдарилася і головою, і вухом. Но добре, що немає, так кажуть, лікварі, немає відкритої черепно-мозкової травми. Її бабуся чекає на звістку від сина та невістки. Наче мою невістку чують. Оце вони жили на цьому 9-му поверсі, і плюс мансарда. Маму дівчинки витягали з-під завалів кілька годин. Вона виявилась росіянкою, яка була заміжня за громадянином нашої держави. Це паспорт громадянки Російської Федерації. Це вона була зараз під завалами. Це її поранили ракети Путіна. Нині у вкрай важкому стані. Рятувальники намагаються бути вкрай обережними і завали розібрати, і водою людей не залити. Радник міністра внутрішніх справ озвучив інформацію про щонайменше одного загиблого. Також рашисти зруйнували дитячий садок. На його місці величезна вирва. Росіяни нищать столичну інфраструктуру масово. Мер Віталій Кличко, який тут від самого ранку, каже про сотні знищених будинків. Хочу ще раз нагадати, в нашому місті постраждало більше 300 будинків, зруйновано 220 будинків, це житлові будинки. Ми жодної людини на вулиці не залишимо, ми кожному надамо можливість дахнути головою. Мер обіцяє, що кияни, які сьогодні опинилися просто неба, без житла не залишаться, та влада закликає не ігнорувати повітряні тривоги і одразу іти в укриття. Ольга Чайко, Ілля Кондратенко та Максиміліан Ільченко. Факти. ICTV. Єдині новини. До 4 зросла кількість жертв ракетного обстрілу міста Сарне на Рівненщині. З-під завалів дістали тіло ще однієї людини. Побільшало і постраждалих – 7. У них травми різної важкості. В реанімації в тяжкому стані двоє травмованих. За їхнє життя борються медики. Нагадаю, вчора надвечір місто здригнулося від потужних вибухів. Дві російські ракети влучили в СТО, мийку та ремонтний автокомплекс. Сьогодні там продовжать розбирати завали зруйнованих приміщень. Людей, у котре закликають не нехтувати повітряної тривоги. Буде проводитись розбір відповідно завалів. Звертаюсь до власників будівель та споруд, які постраждали внаслідок ракетних ударів, щоб звертались у міську раду. Донеччина під щільним вогнем. Росіяни за вчора вбили трьох мирних жителів у Бахмуті, Нью-Йорку та Первомайському. Ще дві людини поранені. Поліція ж опублікувала відео наслідків обстрілів Бахмута. Там зруйнували щонайменше 14 житлових будинків. Є поранені та загиблі серед мирного населення. Постраждалим надали допомогу. Загалом по області було 20 ворожих ударів, 25 цивільних об'єктів постраждали, серед них і залізнична підстанція. Росіяни били з градів, ураганів, скидали авіабомби та відкривали вогонь з артилерії.
Жодні російські ракетні удари та масовані обстріли не зламають українців. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, що нинішній етап війни складний морально і емоційно. І Росія своїми ракетними обстрілами намагається влаштувати показуху. Насправді ж, стратегічно це нічого не змінює. І ми все одно зможемо захистити державу. Не просто руйнація нашої інфраструктури, це також і дуже цинічний, прорахований тиск на емоції наших людей. Але це не нас, а ми дотиснемо. Жодні російські ракети, жодні удари не здатні зламати дух українців, і кожна їхня ракета – це аргумент у наших переговорах з партнерами. Велика сімка зібралася сьогодні в мальовничому баварському замку Ельмау. Втім, теми, які обговорюватимуть, не спонукають до ідилії. Головна – про російську війну проти України та її вплив на планету. Зокрема, про економічну та продовольчу кризи, які спричинила і які набирають обертів. Як допомогти Україні і як пом'якшити катастрофічні наслідки російської агресії, вирішуватимуть протягом 3 днів. Світові кризи, які спричинила розв'язана Росією війна проти України, головна тема саміту країн Великої Сімки, який стартує нині в Німеччині. Знову ключова тема – підтримка України – оборонна, економічна та гуманітарна. Політики також обговорюватимуть подальший тиск на Росію, щоб змусити її припинити війну. Шукатимуть і шляхи подолання продовольчої та енергетичної криз, що насуваються на планету через дії Путіна. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сподівається, що учасники саміту зуміють ухвалити важливі рішення. Жорстока війна Росії проти України вплинула і на наші країни. Багато речей, які ми купуємо, подорожчали. Зокрема, продукти харчування, але особливо підскочили ціни на енергоносії. Ми це помічаємо на АЗС. Або коли платимо за опалення. Мазут, газ – все набагато дорожче, ніж торік. Британський прем'єр Борис Джонсон на саміті буде переконувати Німеччину та Францію надати Україні більше зброї, анонсували в його офісі напередодні нинішнього саміту. Також очільник британського уряду закликатиме до потужнішої політичної та економічної підтримки нашої країни. Джонсон вкотре застеріг лідерів держав Великої Сімки та НАТО, що не можна підштовхувати Україну до невигідних умов миру, щоб уникнути затягування війни. Якщо Путіну зійде з рук агресія проти України і не прикрити загарбання чужої території, то наслідки для кожної країни будуть абсолютно драматичні. Це означатиме крах міжнародної системи, нездатність відстоювати міжнародні кордони. Це також буде економічна катастрофа, довготривала економічна катастрофа. Пом'якшення економічної кризи, спричиненої російською війною, ще одна тема саміту країн Великої Сімки. Один зі шляхів – обмеження цін на російську нафту. Це допоможе сповільнити посилення інфляції в Європі. Однак для цього потрібна підтримка великих країн-імпортерок – Індії та Китаю, які зараз, користуючись моментом, активно скуповують російську нафту за зниженими цінами. Захід веде з ними переговори. Також лідери Великої Сімки ще до початку саміту попередньо погодили заборону на імпорт російського золота. Воно другий за часткою експортний товар для Росії після енергоносіїв. Це приблизно 10% загальносвітового видобутку. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, єдині новини. Сполучені Штати готові надати Україні сучасні західні або американські системи. Однак для цього необхідно вивести частину військових із зони бойових дій, щоб навчити їх користуватися озброєнням нового зразка. Про це заявив координатор із питань стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Водночас він зауважив, що разом із новітньою зброєю важливо передавати і стару радянську, яка не потребує навчання військових. І наголосив, що для успішного захисту східних регіонів українські збройні сили потребують далекобійної артилерії, зокрема реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», перші зразки яких вже почали надходити. Ті 4 «Хаймарси», які вже в Україні, успішно працюють на фронті. Напередодні розгромили 2 командні пункти російської армії. Литва і надалі дотримуватиметься санкцій на перевезення товарів до Калінінградської області та не реагуватиме на погрози Росії. Про це заявив президент країни Гітанас Науседа. Він обговорив питання транзиту з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і зазначив, що Вільнюс не піде на жодні поступки перед Москвою. Водночас запропонував ЄС провести консультації, щоб запровадження обмеження не завдали шкоди
литовським інтересам. Минулого тижня Вільнюс припинив пропускати транзитні потяги і вантажівки з товарами, які потрапили під санкції ЄС, зокрема метали і будівельні матеріали. У Кремлі це вже охрестили блокадою і погрожують розправою. Із початком великого вторгнення росіян в Україну десятки тисяч чоловіків, які не мали раніше бойового досвіду, пішли до територіальної оборони. І разом з професійними військовиками пліч-о-пліч захищають рідну землю та нищать окупантів. Набираючись досвіду, на полі бою бійці також щодня проходять бойові вишколи, незважаючи на жодні погодні умови. Далі в сюжеті про це. Під постійні вибухи гранат та автоматні черги бійці десантно-штурмового підрозділу 126-ї бригади тероборони проходять бойове навчання. У мирному житті більшість із них не були пов'язані з військовою справою. Та з початком повномасштабного вторгнення російської армії в Україну пішли захищати рідну землю. Боєць дід до війни працював в одному із портів Одещини та вже мріяв про спокійну пенсію. Я вже готувався заробитися на пенсію і з внуками відпочивати на морі. Я служив в радянських військах, і я не думав, що я піду ще захищати свою батьківщину. Нині чоловік вчиться на снайпера. Щоб опанувати цей напрямок, каже командир, бійцю необхідні високий інтелект, мотивація та належна фізична підготовка. Важливі також навички, отримані в мирний час. Тренуються на модифікованій радянській снайперській гвинтівці Драгунова. Це найпростий варіант, який зараз у нас доступен. Відповідно, снайперська гвинтівка Драгунова, чи само собою совєтського производства. Ну, вона свої, як би, для свої задачі виконує, особливо на начальному етапі. Вона вже доработана. Прицел улучшений йде, улучшений з великим полем зрення, з определеними регулювальниками. У максимально наближених до реальних умовах штурмовики відпрацьовують групові бої зі справжньою зброєю. Також вчаться метати бойові гранати. В обороні применяємо в першу чергу оборонительні, наступлені, наступательні. Бійці не шкодують ані патронів, ані гранат. Адже головне для них – удосконалення вмінь, які знадобляться на полі бою. Бригада зараз виконує бойові завдання за призначенням, бригада воює. Є вже нагородження, позивний «Кір», який отримав орден за мужність 3-го ступеня. Зараз хлопець перебуває у шпиталі. Мотивація воїнів на найвищому рівні, і вони роблять усе від них залежне, аби звільнити Україну від рашистів та наблизити перемогу. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV», «Єдині новини». Незаконно депортовані до Росії українці зможуть повернутися додому, навіть якщо втратили всі документи. Про це в ефірі телемарафону наголосила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Відповідна домовленість є з прикордонниками. За словами Верещук, більшості громадян, які пройшли фільтраційні табори та потрапили до Росії, вдається вирватися та поїхати до сусідніх Латвії та Естонії. Зараз міністерство розробляє маршрути, якими курсуватиме безкоштовний транспорт звідти в Україну. Якщо українцям вдасться дійти до кордону з Україною, ми будемо пропускати і без паспортів, без документів, що посвідчують особу. Головне – знайти шлях, щоб повернутися додому. Задзвонити нам, ми допоможемо з квитками, ми допоможемо з паспортними документами. Я особисто контролюю ці процеси. Виставку «Дім російських воєнних злочинів» представлять в різних столицях Європи. Насамперед у Брюсселі і штаб-квартирі НАТО, зокрема. Раніше її представили на Всесвітньому економічному форумі в Давосі у будівлі, яка раніше завжди належала російській делегації. Але вперше у цьому домі представили справжнє обличчя Росії і те, на які звірства вона здатна. Це набір фактів про воєнні злочини росіян в Україні, які потім будуть представлені в міжнародному суді. Репортаж Наталії Луценко.
Тисячі фотографій як задокументований доказ убивств та звірств російської армії в Україні. Таку виставку представили в триповерховій будівлі Давоса, де раніше був російський дім. Та нині тут дім воєнних злочинів Росії. Роками на Всесвітньому економічному форумі в цих стінах була російська резиденція. Але вперше Росія тут постала як країна варварства, садизму, жадібності та нещадності. Увага до події була настільки високою, що виставку охороняли додаткові групи швейцарських поліціянтів. Російські солдати вбивають українців, тому що вони українці. Російська армія руйнує Україну, бо це Україна. Саме в цьому полягає мета і сенс цього вторгнення. Схоже, перелік ознак геноциду з Грудневої конвенції ООН 1948 року російські злочинці у погонах використовують як джерело натхнення, а не попередження про покарання. Тож дипломатичному та бізнес-світу, який так звик до комфорту, відчинили двері не до казкових альпійських шале, а до важких реалій України, понівеченої війною, яка прийшла з Росії. Ідею перетворити російський дім у дім злочинів росіян спільно втілили фонд Віктора Пінчука та Пінчук Арт-Центр, Офіс президента України та українське МЗС. Головна мета – консолідація світу проти Росії. Зараз ми переживаємо черговий геноцид з боку росіян. І якщо ми розповідатимемо цю історію якомога голосніше, можливо, це зупинить когось із них. Можливо, це врятує чиїсь життя. Можливо, це спонукатиме політиків по всьому світу надсилати зброю та запроваджувати суворіші санкції. Нам не потрібно ніколи знову в майбутньому. Нам потрібно зупинися зараз. Бізнесмени зобов'язані допомагати розповідати ці історії. Команда Пінчук Арт-Центру зібрала майже 5000 фото і відеоматеріалів, свідчень воєнних злочинів, і це вразило відвідувачів Всесвітнього економічного форуму. Усі знімки і кадри верифіковані Генпрокуратурою України та правозахисниками з Amnesty International. Співкуратори виставки намагались будь-що акцентувати на війні в Україні на кожній бізнес-зустрічі Давоса, і це спрацювало. Для нас це як представництво реальності у світі, тому що не може бути зараз ніяких перемовин про якісь інвестиції, про якесь майбутнє, якщо повістці дня не буде війни в Україні. Тому ми маємо бути тут і тому ми презентуємо нашу виставку тут. Про життя, яке не має жодної цінності для росіян, розказала в Давосі лікарка-анестезіолог з Маріуполя Оксана Кирсанова. Вона на власні очі бачила, що таке геноцид українців і як окупанти знищують її місто. Дівчина працювала в лікарні, куди звозили поранених після бомбардування росіянами пологового будинку 9 березня. Поранених ставало ще більше. Серед них з'являлися діти, маленькі діти, яких вже привозили в дуже критичному стані. Ви це можете бачити на фотографіях, і ми вже нічим не могли їм допомогти. Працювали ми без вікон, в мінусову температуру, тому що із-за постійних авіаударів вікна всі розліталися. На що здатні російські фашисти, розповіли в Давосі мери Бучі й Мелітополя. Те, на що перетворила російська армія частину Київщини, вразило увесь цивілізований світ. Вони гвалтували, вбивали і грабували. Поясніть мені, я собі відповіді не можу знайти, за що було вбивати мирних цивільних громадян мого міста і таких міст, населених пунктів по Україні. Це не Збройні сили України, це мирні люди, які намагалися вижити, дійти до лікарні. Переломний момент історії, так назвав це зібрання в Давосі засновник Світового економічного форуму Клаус Шваб. Він відкрив форум після дворічної ковідної перерви і голосним питанням у програмі назвав Україну. Володимир Зеленський перший на форумі виголосив промову серед світових лідерів. Насамперед вказав на превентивні заходи проти тиранії Федерації. Потрібні відчутні економічні удари без компромісів. Ембарго на російську нафту. Повне блокування всіх банків, без виключень, усіх. Повна відмова від російського IT-сектору. Повне припинення торгівлі з агресором. Це має бути такий прецедент санкційного тиску, який ще десятиліттями переконливо працюватиме на підтримання миру. І поки в Давосі обговорювали Україну та як їй перемогти Росію, самої російської делегації на форумі не було. Вперше їх не запросили на міжнародний форум. Оскільки російську делегацію взагалі не запросили на Всесвітній економічний форум, для нас випала неймовірна можливість показати в цьому домі, який раніше належав їм, хто вони насправді є. Показати обличчя росіян та на що вони здатні.
Кожен кадр – свідоцтво про воєнні злочини Російської Федерації, доказ того, що злочин – друге ім'я Росії. Ця виставка у Давосі стала чітким посланням. Трибунал над окупантами неминучий. І це міцно закарбувалось у свідомості учасників міжнародного форуму. Наталя Луценко, Андрій Коваль, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Ця виставка, наголошують куратори, не має відношення до мистецтва. Це фактаж фотографій і перехоплених телефонних розмов росіян зі своєю ріднею. Російський дім воєнних злочинів оновлять і представлятимуть надалі в Європі, аби справжнє обличчя руського міра побачили усі. Хоча вже після міжнародного форуму у Давосі представлені факти про злочини росіян набули розголосу і резонансу. Далі в ефірі про це в інтерв'ю розповість співкуратор виставки Бьорн Гельдхоф. А ми побачимось.